цьому році в нас найбільша проблема і найбільше завдання – це захист енергетики. Це мости і дороги, які зруйновані або частково пошкоджені внаслідок бойових дій. Що стосується наступного року, я думаю, що в нас буде величезна купа проєктів по відновленню житла. В цьому році ми вже почали 6 експериментальних проєктів по різних населених пунктах. Це Ягідне, це Посад Покровський в Херсонській області, це Бородянка в Київській області, Тростянець в Сумській області. По всіх цих об'єктах будуть відновлені, почнуться відновлюватися житло, соціальна інфраструктура. І я сподіваюся, що наступного року разом з нашими колегами місцевої влади ми почнемо вже тотальну відбудову саме тих регіонів, які найбільш постраждали від бойових дій.